Юля! Юля! Моя дорога, куди ти їдеш? Скажи мені. Зараз не розмовляє телефоном. Ми тебе чекаємо. Тут вся країна тебе чекає, Юля. Не можемо. Звичайно. Ми тебе там тоді чекаємо, Юля. Скажи, що тут всі вітають її. Всі журналісти тебе, дивися, я зараз тут стою, всі журналісти тебе вітають. Ану, привітайте Юлю, будь ласка, щоб Юля почула. Юлі Волю. Ану, Юлі! Волю! Юль. Юлічка, Юлічка, чуєш, я тебе зараз включу, Юлічка, я тебе зараз включу на спікерфон. Да? Добре, тоді. Добре, дорога. Добре, дорога. Все, обнімаю тебе, чекаю тебе. Па-па, па-па. Де зараз? На Майдан їде. Де вона? Територіально? Ну, де саме?